Поки у приміщенні ради іде підготовче засідання до сесії, під палючим сонцем із плакатами вишикувались школярі. Місяць тому депутати проголосували за закриття початкових класів у школі Славутинка. А вже сьогодні діти із ранцями та батьки із плакатами прийшли просити їх передумати. 14 червня депутати розглядали питання про перейменування закладів інтернатного типу. Проте в кінцевому випадку більше 200 дітей із спеціалізованої школи Славутинка були позбавлені права на навчання, адже початкову школу закрили. Таке рішення прийняли депутати, оскільки частину коштів на утримання закладу дає обласна рада. Без роботи залишилися 28 педагогів. Ми спокійно йшли в відпустку, нічого не очікуючи. І тут 14 червня ми от почули таке рішення, що перший ступінь початкової школи ліквідують. Для нас це було шокуюче, дуже болісне. Серед протестувальників – понад 30 учнів початкової школи, де з першого класу поглиблено вивчають іноземні мови. Тут поглиблене навчання мов іноземних. І в мене вже багато друзів тут. Вчителі дуже добрі. Батьки, чиї діти опинилися під загрозою відрахування, занепокоєні рішенням депутатів, переконані, знання отримані в закладі на порядок вищі, ніж в інших школах. Ми дуже переживаємо, як будуть навчатися наші діти. Вони йдуть по поглибленій програмі англійської і німецької мови. Діти багато з села, вони не можуть в себе в своїх школах отримати таку освіту. Діти питають, а чого я не можу йти в ту саму школу? Бо в дорослих людей не вистачає на тебе грошей, виходить тільки так. А коли дітей ображають, то це навіть не треба організовувати. Люди настільки обурилися такому рішенню, ніхто нікого не спитав, ніхто ні з ким не порадився. Тим часом депутати зібрались на позачергову сесію заради одного питання – бути чи не бути початковим класом у Славутинці. Ініціювали позачергове засідання 32 депутати різних фракцій, адже деякі лише згодом зрозуміли, за що голосували. Нам сьогодні необхідно виправити помилку, аби не породити і не дати розгорітися наступному конфлікту, який може перенестися із сесійної зали, із подій навколо обласної ради до приміщень адміністративних судів. Позиція бюджетної комісії – економити кошти, закривши початкові класи. Згідно статті 90 Бюджетного кодексу України, облради утримують спеціалізовані школи-інтернати та ліцеї-інтернати за умови, що не менше 70 учнів є мешканцями області. Та лише 30 учнів проживають у місті, де розташований заклад. Тобто фінансувати початкову школу – це не лише повне право, а й відповідальність. В Славутинці вчаться діти з 8 районів Хмельниччини. Виконувач обов'язків директора навіть каже про незрозумілі події навколо. Я в статусі виконуючого обов'язки вже 2 роки. І під цей час, за цей період відбулося багато інших подій, про які ви всі начувані. І невже ви думаєте, що проста людина, яка просто є директором школи і вболіває за свій заклад, готова до якихось таких політичних інсинуацій? Ні. Але сьогодні я готова боротися за своє чесне ім'я. Депутати голосуванням повернули початкові класи Кам'янець-Подільському закладу. Для цього вистачило і політичної волі, і достатньої кількості голосів. Обійшлося навіть без блокування трибуни. Тетяна Москальчук, Ігор Плішка. Головні новини Хмельниччини.